Thank you.
А що ж є це мені? Лося, Люсю, не піти. А мону кормити мам. Все не зборна треба. Ой, ма, кресте си я мам. Тимки не пля, а ма, да? Лося, кресте, пивори. Все не пля, ма, дивори. Пина туч, бона, шкопина, пина, алка, ревіця. Пока сквозь, как звезда, только вечер парень.
покаліт, боже пістям повсхід. Чим лок де пісті кодами сару, каре бея. Співуть пиляші вікнена, а вже служу пойде плавно. Шабату, де мій ніжок. Кода на крест кутла лок. Широк. Широк. Пеку пій. Сроді пи можу бун. Саме духу хватен, да софі мандуші яр. Да.
атом, що з'єдніться асистом, кардіану є дєконтом, яку треба лімітати, таку як зрай кошать. Депортация.